Шопінг-тури – популярна пропозиція серед туроператорів. Мандрівникам зазвичай організовують поїздки за кордон, щоб придбати речі, які в Україні не знайдеш. Або ціна-якість на них краще вітчизняних. Техніка, шуби, різноманітне шмаття, текстиль, прикраси. Різні краї славляться чимось своїм. А програма на валізах пошукала у Вінниці дизайнерський ексклюзив, який сміливо можна запропонувати всій Україні і не тільки. Висока мода здається недосяжною у провінційному місті. Багато людей хочуть і прагнуть поїхати до знаних у світі країв шопінгу, аби прикупити для себе ексклюзивні і неординарні одежини. Однак у Вінниці є місце, куди навідуються відомі українські зірки шоу-бізнесу, і тут навіть одягається дружина прем'єр-міністра України. Сьогодні ми прийшли до майстерні Олександра Очеретного. Олександр Очеретний нещодавно змінив прописку модного дому. Наша знімальна група – перші гості. Інтер'єр нової власної студії дизайнер розробляв самостійно. Витримані чорно-білі кольори, каже, не випадкові. Мовляв, це ідеальне тло для демонстрації речей. Ці двері відкриті для всіх чи не для всіх? Вони відкриті для тих, для кого вони нужны. Потому что не всем я нужен и не всем не нужны. Вот кому я действительно нужен, они всегда открыты. Днем, ночью, когда надо. Ми знаємо, що у вас одягається дружина прем'єр-міністра України. Ми знаємо, що у вас одягаються відомі українські зірки. Чи важко шити і працювати разом з такими людьми? Вообще очень тяжело на самом деле, потому что здесь уже мешает куча таких моментов, которые мешают в жизни уже этих людей. Потому что есть там какое-то там понятие субординации, когда ты не можешь там сказать, там, это так нельзя, или это вот, или наоборот, это так надо. Ну, более выдерживаю паузу. Вот так вот. Потому что как бы доктор, когда назначает лечение, то все-таки лучше слушаться доктора, а мы иногда очень сильно думаем, что кто-то... Тому що я так не розумію. Щоб одягати Очеретного, потрібно обов'язково їхати до Вінниці. В іншому місті Очеретного не знайдеш. Чому так? Ну, в принципі, що таке дизайнер? Це чоловік, який знає чоловіка, з яким він працює. Це не є доступним, це не є торт, це не є там вид якоїсь одежди. Тут дуже важлива гармонія чувств, я би сказав. Вот так. Вот із цього потрібен такий тісний контакт. Нужно їхати. Все-таки Вінницю. Олександре, екскурсія. Що у вас, де розташовується і що тут можна побачити? Ну, тут буде представлена і завжди представлена нова колекція, яка как бы, создалась і має как бы, таке вот представлення в виде как бы, такого вичищеного шоурума. Вичищеного? Да, вичищеного. Да? За яким принципом вичищається шоурум? Вичищення цвіта, форми, стиля. І це не повинні бути речі, які не попад. Речі не густо, не багато носителя, але у мене багато. Вот. І так вони правильно висять. Але є ще одна кімната. Є шоуруми, в яких, це, грубо говоря, як наш погреб, я б його називав, коли є речі спрятані, тому що клієнт приходить, я вже знаю, що їй можна предложити, пішли ми туди, це взяли і її одели. Там панує хаос. Да, творчий такий, вот, ну, він как бы более или менее, ну, творчий. Хаос. Я, користуючись нагодою, прошу вас допомогти мені щось підібрати до мого типажу, так, щоб мені могло, на вашу думку, вличитись з того одягу вичищеного, який представили. Ну, тут, наприклад, как бы, плаття я вам зараз не можу предложити. Ага. Да, ми можемо просто предложити, вот, как бы, грубо говоря, какое-то вот более спокойное пальто, так как мы имеем очень яркий цвет волос, явную такую харизматичность и жизнерадостность. Нам надо немножечко потушить свет. Якщо говорити про речі, які ви шиєте, що у вас в фавориті? Що найбільше любите шити? Тому що є і верхній одяг,
Вот я такой, наверное, любопытный, и у меня такая вот любознательность, что, наверное, люблю все. Вот я не могу отбросить ни один аспект, потому что если я что-то отброшу, оно обязательно придет в мою жизнь, и я и буду с ним работать. Я когда-то вообще не работал с шелком, я думал, что я никогда не буду работать с тонкими тканями, с кроем, потому что это их очень тяжело ловить. Но пришел момент, когда ты создаешь именно шелковую коллекцию, благодаря ей ты столько учишься, ты заканчиваешь, грубо говоря, год вуза профессионального в технологии, в крое и во всем, и ты ее оттачиваешь такой, как она должна быть. Одяг дизайнерський і вартість його відповідна. Практично всі матеріали, використані в колекціях, закордонні, бо в Україні з тканинами і фурнітурою поки зле. Бувають в очередного і грандіозні сейли, коли він розпродує свої попередні колекції, щоб віддатися новим. Тоді перехопити річ можна за хорошою ціною. Олександр, стільки гарних речей, мені здається, що кожна жінка, яка потрапляє до вас, вона просто губиться і не знає, ну боже, що брати. Ваше терпіння, наскільки вас вистачає, коли працюєте з клієнтом? Ну, тут вже йде гра. От наскільки от чоловік от, якби, входить в цей транс ігри, от наскільки от їй потрібно це або ні. Я все-таки є определеним дзеркалом, я можу сказати, це тобі не можна, або це тобі треба. Ми зайшли в кондитерську, ми повинні з'їсти цей торт, а не вийти, зайти, понюхати його і уйти через день. А що робити, якщо хочу так зайти і зробити ось так, ну, просто? Ну, в таких случаях треба зупинитися. Да. В таких случаях, якщо вже ось так, треба все-таки переспати ночь, тому що так треба поумніти чуть-чуть. Очеретний – один із найдорожчих вінницьких дизайнерів. Про вартість вбрання, яке створює, не любить говорити, адже ставиться до нього не як до речі, а як до мистецького витвору. Хочете мати талію на 20 сантиметрів меншу або приміряти одяг, який носять найкрасивіші українські жінки? У Вінниці живе та працює дизайнер Катерина Лукашик, яка шиє одяг для показів міс світу і створює унікальні корсети. І ми прийшли до її шоуруму. Невеличкий шоурум невдовзі збирається переїжджати. Ми застали дизайнерку практично на валізах. За лічені тижні у Вінниці з'явиться перший, поки єдиний в Україні магазин бренду Катерина Лукашик. І показати буде що, адже жінка вже третій рік поспіль одягає красунь всеукраїнського рівня. Протягом останніх 3 років, почали ще з 15 року Кристина Столока, тоді в Україні був єдиний конкурс Miss World. Я була єдиним дизайнером, ми створили 14 вечірніх суконь плюс фінальна. Вона полетіла до Китаю, це був острів Сан'я. Я бачила, як виглядає сцена, бачила Кристину сукні, це були неймовірні враження. Займатися такою справою сукнями, да, кутюрою, бачити усіх представниць з усього світу, найкращі вироби, це для мене було, знаєте, такий солодкий подарунок, це мріяла про це дуже. Потім наступний рік комітет Міс Україна, вони купили ліцензію ще 2 міжнародних конкурсів, таких як Міс Земля, проходить в Філіппінах регулярно, і Міс Інтернешнл, який проходить в Токіо, в Японії. І тоді ми почали шити фінальну сукню ще Міс в Токіо. Вікторія Кіосе перемогла від України, поїхала. І так поступово кожній дівчині ми весь час декілька суконь шили. Якщо їх порахувати, яка це кількість за 3 роки, це більше 30 суконь, навіть 40. Паралельно із сукнями для українських і світових конкурсів краси дизайнерка створює колекції повсякденного одягу. Усе вбрання відшивають у Вінниці. Тут працює її команда помічниць. Катерина Лукашик сама поділяє свої речі на 2 категорії – кутюрну та масову моду. Це
те, що робиться натхненням, ідеєю, і не важливо час, не важливо, скільки коштів на це піде. Зазвичай це дуже багато ручної роботи. Це 30% машинної строчки, 70% ручної роботи. І це те, що наш час не вистачає для натхнення, тому що класичний одяг, так як я одягнута, да, це класика. Він завжди актуальний, в ньому завжди доречно виглядати на будь-які події, а все-таки кутюр, він надихає до мрій, до звершень. Не кожен може собі дозволити кутюр, тому що це час, треба правильно підібрати солет, моделі, підготовка. Взагалі це і подія, да, важлива. Зазвичай це весілля, там, можливо, випуск, день народження. Це має бути вагома подія. Що ви шиєте, можливо, такого повсякденного чи не обов'язково подіумного? Дуже часто шиємо зручний одяг. Це базовий гардероб, правильно підбираємо, формуємо. Безкоштовна консультація, допомагаємо підібрати, переглянути навіть гардероб і доповнити його потрібними речами. Тому що дійсно є такі таємниці. Коли переважає, от ми купуємо речі, зазвичай як? Ми бачимо гарний комплект, костюм, його купили, да? Потім ми до нього звикаємо і нам не вистачає обновки. Тобто речей багато в гардеробі, да, якоби є, а носити немає що. Тому ми до цього питання підходимо ретельно, є такі таємниці, які використовуємо і допомагаємо клієнтам правильно підібрати базовий гардероб. Унікальними є корсети Катерини Лукашик. Вона в числі одиниць українських дизайнерів, які їх шиють. Корсети створює лише на замовлення, індивідуально під людину. Адже усе має сісти на фігуру з точністю до міліметра. Якщо правильно пошити корсет, він не деформується, він є довговічним. І тут є таких багато таємниць. Дуже важко купити готовий корсет, щоб ідеально сів, тому що висота бочка, талія, то всі ну, мірочки йдуть різні. Тому зазвичай ми і не можемо в Україні придбати готовий справжній моделюючий корсет. Зазвичай самі зручні корсети – це шкіряні. Тому що вони м'які і вони приймають контур тіла, і людина взагалі не відчуває, що на ній є корсет. Отяжка талії може бути 12 см, а відчуття? Це дає утяжку талії яку? То до 12. І я пройшла всі в курси всіх корсетів. Тобто це класичний, вінтажний, шкіряний, з різними чашками, бачками, там, з різними моделюваннями. У світі буквально існує декілька школ. Інша була в Англії, так як я погано знала на той час англійську мову. Звісно, в мене лишився один варіант – це Петербург. Слухайте, майже можна обхопити. Ну як? Супер. Це була перша кутюрна річ, коли, наприклад, корсет робився 3 тижні, да, так, зранку до вечора. Я не рахувала тоді години, тому що не було такої необхідності. Це було щось нове, я починала робити кутюр. І він був у нас представлений в Києві на Mercedes-Benz Fashion Week на показі. Після того я вирішила, що продавати його не буду, хочеться залишити собі згадку. Вишивка рубінами, шкіра пітона, пір'я страуса, пікантне таке наповнення його. Ваші корсети наскільки дозволяють змоделювати талію? Знаєте, таке цікаве питання, тому що я теж цим задавалася, коли навчалася в школі, викладач, вчитель говорив, що це можливо 35 сантиметрів для здоров'я, що не більше 35. В нашому випадку вдалося зробити моделювання на 24 сантиметри. Це наш клієнт. Це був корсет, який одягався під сукню. Да? Він був коригуючий для того, щоб змоделювати талію. Я гадала, що це все-таки ну, можливо і небезпечно, да? Перший раз така утяжка. Але з рекомендацією клієнта було сказано те, що на протязі дня, це був важливий захід, це був один весілля доньки, вона мама нареченої, каже, що їй було дуже легко. Ціни за роботу на корсети – близько $300. Вартість простого плаття-футляру обійдеться приблизно у 1500 гривень. А взагалі оцінювати дизайнерську річ – ой як складно. Не про
просто тепло, а й стильно. Хутро і шкіру, яку віками носять жінки, у Вінниці перетворюють на ексклюзивні речі. До дизайнерки Марини Ярославської їдуть з різних українських міст з-за кордону для того, аби прикупити ексклюзивні одежини. А ми ще сьогодні вам розкажемо, як вибрати хорошу і якісну річ. Усе, що створює дизайнер Марина Ярославська, шиють в нашому місті, і лише сюди треба їхати за ексклюзивним замовленням. Хоча магазину у Вінниці немає, тільки в Одесі. Раз на рік з'являється одна колекція. Она готовится долго, это мех. Здесь я не имею права на ошибку. То есть мне приходится создавать те модели, продумывая очень тщательно цветовую палитру, линии кроя, длину, которая будет держаться 5-6 лет на острие сезона. Каждая вещь у нас паспортизирована, то есть индивидуально под своим кодовым паспортом. Это обязательное условие. При поднятии подкладки у нас полностью так называемый даже не штрих-код, который можно условно подделать, а номер, кто шил, из какого меха, когда шил, кому шил. То есть сколько времени и сколько сил эскиз на работу, все это подтверждается номером. Перед вами тут от розкладена, ну, неймовірна кольорова палітра, да? Да, это... За бажанням замовника, що ви йому можете запропонувати? Ось цю всю градацію? Вот, всю градацію. Ми красимо не самі. У нас є наші компаньоны, которые с нами с интересом сотрудничают. Это немецкая фабрика, которая выполняет по формуле точную копию нашего цвета, который мы хотим видеть в коллекции. Точная копия. Это очень сложно. Скільки часу йде на створення якоїсь речі? От, наприклад, якщо пошити шубу з норки, скільки потрібно вам часу для того, щоб її повністю зробити? Повний технологічний цикл, починає з підбору меха, створення ескіза, создание муляжа, муляжная конструкция – это прототип изделия, который будет в мехе, но он в ткани. Это 3 недели. У пошитті дизайн-студія використовує більше десятка різновидів хутра. Найчастіше норки, лисиці, песця і навіть соболя. Шуби із соболя вважаються найтеплішими і найдорожчими. Ось так виглядають його природні відтінки. Вартість однієї шкірки – від 300 до 700 доларів. Поряд куниці, яку часто несовісні продавці шуб, видають за соболя. Сировину ж купують тільки у добре перевірених партнерів. Самое простое тестирование – это все-таки шелковистость, блеск и визуальная красота меха. Если этого нет, если мех неровный, не имеющий направления ости, я говорю сейчас о норке, то это мех проблематичный, который неизвестного происхождения. Шуба не может быть априори холодной. Это то, что тепло, легко, невесомо и греет. Коли в магазині ми купуємо готовий виріб, на що повинен звернути увагу покупець для того, щоб не попасти на гроші? Не бойтесь подойти и сделать в магазине шубу. Чтобы вот так, да? Во-первых, она должна быть очень легкой. Легкой и пластичной. То есть у нее не должно быть формообразующего, такого статичного, знаете, ощущения в руках. Это вот живое все. Видите, оно такое? Все вот такое вот очень живое. Вот. Попробуйте сразу ее вот так вот раз-раз-раз свернуть. Она... А, то не треба боятися скрутити норкову шубу. Абсолютно. Если эта вещь качественная, с качественной подкладкой, она должна у вас быть вот такой малюсенькой. Вот так вот, знаете, как вот маленькая кошечка, которую вы можете прижать вот так вот к груди. Вот так вот. Угу. Вот так вот. Клубочек. Клубочек, да. Момент обработки подкладки, то есть здесь должна быть ручная работа и обязательно не подшитый подол, и протестировать саму мездру. Она должна быть пластичной, такой мягенькой, как ткань. Если вам продавец рассказывает, что вы не можете заглянуть под подол, значит, там есть проблема. Либо это мех крашеный, и тогда мездра тоже будет крашена, а он вам рассказывает, что это натуральный цвет. Да, либо там вот эти работы, которые должны быть ювелирно точные. Шовчик, видите, какой здесь шовчик? Тут его майже не помітно. Да, либо там шивы такие, которые просто стыдно показывать. Лекала шуб точні до міліметра. Тут не допускаються прибавки, як у тканинному шитті. Усі шви підсилюють вручну. Хороша шуба може служити і 20 років. Здесь йде усилення монтажною лентою швов. Что это нам дает? Это все равно как балка жесткости в доме на крыше, да?
То есть, если это есть, у вас гарантия того, что шуба вести себя будет хорошо, и она долговечна. Если же это нет, а это вы можете увидеть, подняв подол, то эта шуба сшитая на скорую руку, которая, ну, условно будет себя вести плохо, рваться и менять свою форму. Речі Ярославської не повторюються. Дизайнерка каже, її одяг несе ще й певну енергетику. Часто на виріб наносить іерогліфи або староруські орнаменти із певним значенням. Ціни на хутро та шкіру дуже різні, але раз на рік у вересні бувають розпродажі, коли річ можна придбати навіть за півціни. Наближаються і програма на валізах, як завжди, разом із нашим партнером турагенцією Вікторія Тур має подарунок для вас, шановні глядачі. Подорож Україною на двох. Правила дуже прості. Для цього вам потрібно знайти лист-підказку.